На сесії міської ради, що відбудеться днями, будуть вносити зміни у програму розвитку підтримки КНП «Смілянська міська лікарня», пов'язані вони із збільшенням фінансування з міського бюджету на цей заклад. Загалом мова йде про збільшення на 10 мільйонів, але на цій сесії із них виділяють 2 мільйони гривень. Ці кошти підуть на ремонти приміщень лікарні. У зв'язку з необхідністю проведення поточних ремонтів покрівлі головного корпуса міської лікарні та поліклінічного відділення, а також проведення поточного ремонту та встановлення дверних блоків в неврологічному відділенні головного корпуса міської лікарні. На бюджетній комісії депутат Валентина Далібожик поцікавилась, як були витрачені кошти лікарнею, що виділялися з бюджету минулого року. Там додатково дві суми фігурують. 32 мільйони за 22-й та 44 – це на 23-й. 32 мільйони, вони були всі використані минулого року? Так, 98%. Статті витрат. Статті витрати – оплата по комунальних послуг та енергоносіїв, медикаменти, продукти харчування, пільгові медикаменти. Це основні статті витрат. А суми приблизно скажете на… Скажу, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв було витрачено 14 мільйонів із місцевого бюджету, на оплату медикаментів – 3 мільйона, на продукти харчування – 1 978 000, на оплату пільгових медикаментів, знову ж таки, 978 тисяч, ну і інше, там вже більш такі дрібніші цифри. Була оплата медичної комісії, заробітна плата з нарахуваннями в районі 1 222 000. На цей рік 44 мільйони гривень із міського бюджету планують витратити на ті ж самі статті видатків. Також на розгляд депутатів буде винесено питання про надання згоди на передачу в оренду комунального майна закладу охорони здоров'я. Фактично мова йде про частину фоє у приміщенні стаціонару. Тут запропонують підприємцям розмістити кафе для покращення комфортності умов перебування у закладі пацієнтів. Звернулося до нас комунальне підприємство «Смілянська міська лікарня» щодо передачі в оренду частини приміщення в лікарні. Це 26,3 квадратних метрів. І процедура буде по першому типу, через аукціон. Тож наразі ці питання пройшли погодження на комісіях і тепер будуть затверджуватись на сесії міської ради.